Українська об'єднана територіальна громада створена майже 4 роки тому, у жовтні 2017-го. Відтоді ОТГ, де живуть понад 22 тисячі людей, постійно розвивається. Тут будують парки і спортивні об'єкти, ремонтують школи, будинки культури, лікарні та амбулаторії. Наше місто за останні роки преобразилось повністю. Доволі комфортний для життя, я вважаю. Це унікально, я пишаюся, що ми з командою разом з людьми зробили неможливе. Галузь охорони здоров'я – один з пріоритетних напрямків роботи Буринської місцевої влади. Тож, ймовірність закриття центральної районної лікарні навіть не розглядали. Після ліквідації району медичну установу взяла на баланс Буринська громада. Прийняте рішення про те, щоб, як каже в нас голова, лікувати лікарню. Тобто, закупається, виділяються великі кошти на ремонти. Ремонтні роботи у Буринській лікарні імені професора Новаченка у самому розпалі. Облаштовують кабінети для сімейних лікарів, педіатра, ремонтують маніпуляційні та кабінет чергового лікаря. Невдовзі на першому поверсі лікарні почне діяти і палата інтенсивної терапії зі стаціонарною кисневою станцією. Було придбано багато обладнання для хірургічного корпусу, для ортопедії, для гінекологів було куплено теж багато обладнання всякого. Ну і саме таке, те, що необхідне, і саме більш таке наглядне, що піклується Буринська міська рада, це те, що закупили нам рентген-апарат. Рентген-апарат, він вартісний, він коштує 3 200 000. Про те, що треба закупити рентген-апарат, йшла розмова майже на протязі 20 років, тому що в нас апарат дуже давній, і потребував заміни. І в грудні місяці Буринська міська рада прийняла рішення. Віктор Борисович сказав, що ми платимо за виділяємо кошти і проплачуємо за рентген-апарат. І от таким чином у нас з'явився такий рентген-апарат виробництва Іспанія, цифровий, стаціонарний. Кошти на рентген-апарат виділили з місцевого бюджету. Приміщення, де проводитимуть високоточні рентгенологічні дослідження, капітально відремонтували з дотриманням усіх норм захисту від випромінювання. Майже 2,5 місяці працювали працівники фермерського господарства «Едельвейс», які не отримували в нас ні заробітної плати, нічого. Це була така благодійна допомога зі сторони цього фермерського господарства. Не менш важлива допомога для лікарні – закупівля потужного дизель-генератора, що в разі вимкнення електрики чи аварійної ситуації здатен забезпечити роботу медичного обладнання у всій лікарні. Знову ж таки, це була спонсорська допомога фермерського господарства «Едельвейс». Це майже 500 000 гривень. Наступним кроком з оновлення місцевої лікарні стане утеплення приміщення, ділиться планами голова Буринської міської ради. Зробили план реконструкції нашої лікарні, утеплення, більше там 14 мільйонів. І будемо пробувати участвувати в ДФР, щоб вибороти це, щоб бути першими, щоб довірили нам кошти, і ми їх освоїли на Буринщині. У Буринській лікарні працює понад 300 людей. Тут надають і первинну, і вторинну медико-санітарну допомогу. Рішення про об'єднання двох напрямів роботи медиків торік ухвалила місцева влада. Для зручності місцевих жителів у центрі міста облаштували ще одне приміщення. Тут працюють сімейні лікарі та проводять лабораторні дослідження. Якості діагностичного обладнання, говорять медики, можуть позаздрити установи обласного рівня. Клінічний аналіз сечі робимо, загальний аналіз крові у нас є з гематолога-автомат і біохімічний аналіз. Також у нас є ще імуноферментний аналізатор. Так, ми на ньому робимо ковід, так, це біохімік. Ще ми робимо колограми, свертуємо з крові. Буринська лікарня уклала з Національною службою здоров'я контракти на 15 пакетів послуг. Незабаром цей перелік розшириться, адже місцеві хірурги, між іншим молоді фахівці, вчаться проводити лапароскопічні операції. Не менше уваги керівництва Буринської громади прикуто до сільської медицини. На базі місцевої лікарні працюють 5 амбулаторій, 17 ФАПів та 13 фельдшерських пунктів. Ми їх зберегли всі ФАПи амбулаторії, утримуємо. Ви знаєте, що в селах більшість уже населення за 60 років, і тяжко добратись, поки нема доріг
поки такі проєкти до районного центру, то ми зберігаємо, отримуємо ФАПи, амбулаторії в кожному населеному пункті. Фахівці, які працюють в цих установах, проводять щеплення населення, надають консультації, роблять необхідні процедури, наприклад, вимірювання тиску чи уколи. Нерідко місцеві медики рятують життя, адже можуть прийти на допомогу ще до приїзду швидкої. Однією з перших установ, відкритих у новоствореній громаді, став територіальний центр соціального обслуговування населення. Як тільки утворилася громада, було прийнято таке рішення, я так розумію, міський голова ініціював це питання щодо створення територіального центру, оскільки така категорія осіб, яких потрібно було обслуговувати, була, але треба було, щоб така служба функціонувала в міській раді. Тому створили нас у березні 2018 року, і ми функціонуємо 3 роки вже. Фінансується з міського бюджету, частково ми платними послугами заробляємо. У Буринському територіальному центрі надають допомогу родинам, що опинилися в складних життєвих обставинах, одиноким та непрацездатним особам. У нас є така мультидисциплінарна команда, яка виїжджає за викликами. От, наприклад, сусіди позвонили, да, бувають такі ситуації, коли сусіди там позвонили, чи хто знайомий більше з цими людьми, з такими ситуаціями складними. Ми виїжджаємо на місце, ми вивчаємо, що людині потрібно, який вид допомоги ми маємо надати цій людині. Бувають такі там продуктові набори треба, буває дрова треба домовитися. У нас міський голова займається, опікується цим питанням. Також бувають такі випадки, коли треба, наприклад, документи просто оформити, допомогти, бувають пожежі. Окремий напрямок роботи центру – підтримка людей похилого віку. Соціальні працівники допомагають їм з прибиранням, приготуванням їжі, городніми роботами, доставляють продукти та ліки. Картошку копати допомагає, десь постирати, як то теж допомагає. Дружині вже 85. Мені 80, ну трошки не 83. Якщо я заболіла, продукти привозять, потім ліки і все, що я не попрошу. І косять траву біля дому, тому що в мене немає кому покосити. І ще навіть не тільки біля дому, у дворі і дерева ріжуть. Так що дуже послуги такі, що без їх не можна. За підтримкою і порадою до працівників територіального центру регулярно звертається пані Валентина, яка виховує 3 прийомних дітей. Я взагалі-то дякую Віктору Борисовичу, Ладусі, нашому міському голові, за те, що він підібрав таку команду. Команда – це люди, ну, щирі, добрі, з якими хочеться спілкуватися, і, мабуть, немає дня в неділю, щоб я сюди не бігала, і не дзвонили, не інтересувалися. Крім того, працівники центру перуть, сушать і пресують речі людей, яким необхідна така допомога. У центрі є місця для купання, зокрема, душова для людей з інвалідністю, кабінет для лікувальної фізкультури та масажу. Нам допомогли, нам робили там всякі лікувальні масажі, і зараз ми бігаємо у футбол. У 2019-му Буринський територіальний центр взяв участь в урядовому конкурсі, за підсумками якого отримав спеціалізований автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Такою послугою мешканці Буринської ОТГ користуються безкоштовно. В основному люди користуються для того, щоб добратися до лікарні. Тобто це два рази на місяць в межах ОТГ і один раз в межах області. Філії Центру соціального обслуговування працюють і в сільській місцевості в Успенці та Слободі. Люди відчувають підтримку влади. Вони бачать, що влада працює, бачать, що ми, як соціальні захищені статті, всі фінансуються на сьогоднішній день. І людям допомагаємо, незалежно, там вона живе в Бурині чи в Біжовці, але що є потреба, територіальний центр на сьогоднішній день працює для всіх наших жителів, нашої громади. З 2000 року у Бурині діє реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Дітям, а також молодим особам з психічними розладами тут надають послуги із соціальної, психолого-педагогічної, фізичної реабілітації та професійної орієнтації. Особливо ми пишаємось нашим тренажерним залом, де у нас є тренажери,
а також фізичне обладнання, є масажний стіл, надаємо послугу також із масажу. І також у нас є інше обладнання, яке заклад оснащений обладнанням для психолого-педагогічної реабілітації. Є у нас сенсорна кімната, де знаходиться з шкіргалантереї таке обладнання. Цей заклад також фінансується з місцевого бюджету. У цьому році у нас відбулася така дуже приємна подія. У нас ми перейшли у нове приміщення, яке збільшилось удвоє по площі. То зараз ми облаштовуємося, провели ремонт у цьому році, виділені були кошти з міської ради, так як ми ж заклад міської ради, і силами міської ради були виділені кошти. Фінансову підтримку від громади отримують і молоді батьки. У 2017 році місцева влада ухвалила рішення – родина, в якій народжується дитина, отримує 20 тисяч гривень. Якщо народжується дитина, то потрібно подати свідоцтво про народження, всі основні документи, копії паспорта, і надається 20 тисяч підтримки, що дуже значимо в теперішній час, нелегкий. Якраз, чесно кажучи, це і плюс 10 тисяч від держави, то все можна придбати. Над розвитком закладів, що надають соціальні послуги жителям Буринської об'єднаної територіальної громади, керівництво обіцяє працювати і надалі. Адже люди не мають лишатися зі своїми проблемами наодинці. До Буринської громади входить більше 20 населених пунктів. У більшості з них працюють школи, дитячі садочки та навчально-виховні комплекси. Для малечі створюють комфортні та безпечні умови навчання. Як і по всій Україні, тут реформують молодшу шкільну ланку. В новій українській школі учням дають не тільки знання з предметів, а й вчать критично мислити, висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Нова українська школа – це дуже цікаво, але дуже багато вимагає роботи від тебе, підготовки до уроку. Тому що все те, що ти ось тоді знав, його треба забути і почати викладати по-новому. Почати прислухатись до діток, почати давати їм вільно висловлювати свою думку і навчити дітей не боятися помилятися. Ми хочемо навчити дітей, щоб вони мали власну думку і вміли висловлювати цю думку. Тому тут дуже важливо навчити дітей працювати в команді, прислухатись один до одного, знаходити компроміси. На уроках діти використовують інтерактивну сенсорну дошку, складають лего та проводять експерименти. Ми ще малюємо, вирізаємо, досліджуємо. У Буринській школі номер 2 навчається майже 300 учнів. Заклад став одним з перших, де відкрилися інклюзивні класи. Така форма навчання є корисною для дітей з інвалідністю, які швидше проходять процес соціалізації, і для їх однокласників, які вчаться підтримувати одне одного. У закладі облаштували спеціальні санітарні кімнати для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Аби зробити школу комфортною для учнів і вчителів, у школі проводять ремонтні та утеплювальні роботи. У нас поступово проводиться заміна вікон на металопластикові, енергозберігаючі. Є, скажімо так, і також дверні, скажімо, входи і так далі. Тобто потихенечку ми все це утепляємося. Чи не всі буринські заклади освіти перейшли із централізованого газового опалення на індивідуальні дров'яні котли. Це дозволяє суттєво економити кошти і забезпечує закладам енергетичну незалежність. Одне з найболючіших питань, це починаючи з 2018 року, це опалення навчального закладу. Завдячуючи міському голові Ладусі Віктору Борисовичу, ми спільно з депутатським корпусом викупили котли, які працюють на твердому паливі, і вже протягом 3 років ми, скажімо так, незалежні в плані опалення навчального закладу. А це і комфортні умови, це і дотримання санітарних норм, і це температурний режим більше, ніж 20 градусів навіть. У школі також відремонтували понад 150 метрів теплотраси. Зараз проводять закупівлю меблів і технологічного обладнання для їдальні. Оновлення проходять у всіх навчальних закладах громади. Зокрема, планується утеплення дитячих садочків.
У лютому 2021 року у Борині відкрили центр надання адміністративних послуг, де більшість необхідних послуг мешканці громади можуть отримувати в одному приміщенні. На вході до центру відвідувачів зустрічає реєстратор, який надає необхідні консультації і спрямовує до конкретного фахівця. На сьогоднішній день надаємо 147 послуг. Ну, це в основному це земельні питання, послуги Держгеокадастру, також міграційної служби, реєстрація місця проживання, видача довідок про приписку, виписку, також соціальні питання, реєстрація нерухомого майна. Отримання таких довідок не займає більше 10 хвилин, а рівень надання адміністративних послуг у Борині високо оцінюють не лише місцеві мешканці, а й експерти. За недовгий час роботи ЦНАП вже визнали кращим серед установ, що працюють в інформаційній системі вулик. Відокремлений підрозділ ЦНАПу працює і в селі Успенка. Чималу увагу місцева влада приділяє розбудові доріг. Частково завершений ремонт дороги Т-1910 Буринь-Конотоп. Ми виділили кошти, замовили за погодженням служби автомобільних доріг проєкт дороги в межах Буринського району, виготовили, передали на службу автомобільних і, скажімо, була збудована, хай вона ще повністю до міста не доведена, дорога. Але це все в сукупності, будували там і Конотопський район на той час будував, але це дало можливість зробити нормальне автомобільне сполучення між містом Бринь і містом Конотоп. Тобто багато теж положили асфальту під школами, то вулиця, наприклад, Шевченка біля другої школи, з бюджету там було частково коштів, але далі держава не профінансувала, то ми за особисті кошти це ложили. Вулиця Чкалова теж ми за свої кошти ложили. Держава положила, а далі ми положили за свої кошти. Я думаю, що це приклад. Це бізнес, коли працює із громадою, це дуже хорошо. Дороги ремонтують і в самому місті Буринь, і в сільській місцевості. Роботи проводяться на центральних автошляхах і в приватному секторі. Все життя тут прожив. За одної каденції місто так не розвивалося, як при Борисовичу. Не за одної. Скільки мерів вже я не знаю, було багато. І дороги строяться, больниця ремонтується, садики отаплюються. У садиках дітей годують за смішні 100 гривень. Остача ж додавав бюджет. Це все ж заслуга команди «Ладухи». За що ще я не сказав, по всій проїдьте Бурині, ось наша вулиця асфальтована, далі вулиця асфальтована, біля школи асфальтована. Це все за каденції Віктора Борисовича, за його команди сам. Крім цього, він ще допомагає своїми коштами хворим людям. Позитив – це дуже здоровий, люди його підтримують. Відкликається на любу біду. Недавно побили криші градом, люди прийшли, дає своїх коштів. Для того, аби вулиці Буринської громади були чистими та комфортними, для пересування створено комунальне підприємство «Буринь Теплосервіс», яке опікується утриманням будинків та прибудинкових територій, вивезенням та захороненням сміття та водопостачанням. Ми з державою купили 2 автобуси для школи. Це теж добре. Ми з місцевого бюджету і держава дала, це ми купили. Але багато ми з місцевого бюджету, наприклад, теплосервіс у нас. А це і техніка снігоприбиральна, і сміттєвоз, і водокачку ми купили з місцевого бюджету. Ми купили в тому році 4 трактори нові, 2 машини і 2 автобуси з місцевого бюджету. Це дуже добре, я думаю. І пустили автобуси зараз по нашій ОТГ. Окремий напрямок роботи – будівництво зон для відпочинку та спортивних об'єктів. Зусиллями місцевої влади у центрі Бурині облаштували затишний парк із спортивним стадіоном. Бажаючих активно проводити час тут ніколи не бракує. Критерієм істини у нас є результат. Тобто, якщо ми зараз перебуваємо в парку, ось є стадіончик, якщо ви подивитесь. Тобто, коли ми прийшли в міську раду, був виготовлений до нас ще проєкт цього стадіону, його пробували збудувати, там запускали тендера і не могли, тобто з паперу, з проєкту
втілити в життя. І саме Віктор Борисович своєю наполегливістю, своїм намаганням оце якби там будувати, ми змогли і провести відповідні тендерні процедури, і знайти підрядників, вкласти договори, незважаючи якби там на всі складності, і збудувати такий міністадіон. Оцінюю роботу Віктора Борисовича досить позитивно. Чому? Тому що він людина, яка, якби українське слово не можу підібрати, але є в нього созидательне начало. Він завжди хоче щось будувати, строїти, розвивати. І мені це в ньому подобається. За кілька кілометрів від міста Буринь розташоване мальовниче село Успенка. Населений пункт входить до об'єднаної територіальної громади і, як і вся ОТГ, змінюється і розвивається. Влітку тут відкрили омріяний спортивний об'єкт – сучасний футбольний стадіон зі штучним покриттям. Це здобуток для нашої школи, особливо для тих маленьких дітлахів, які дуже мріють і хочуть займатися саме футболом. Чому? Тому що в нашому селі такий об'єкт – це взагалі велике досягнення. Двері стадіону не зачиняються ніколи, говорить директорка місцевої школи. Тут проводять уроки фізкультури, тренування та спортивні змагання. У нас тренування проходять кожного дня. Діти, навіть не чекаючи спортивної секції, вони самі збираються. Це великий позитив, це не тільки телефони, це взагалі живе спілкування, це ігри, які далеко відійшли ми зараз від цього, а згуртованість це велике значення має. І якраз на нашому цьому маленькому міні-футбольному майданчику відбуваються змагання і команд, саме аматорських команд, ветеранів, зараз футбольних команд, і всі з задоволенням. Дуже велика кількість глядачів приходять на наш стадіон, тому що, уявіть собі, село і таке надбання для мене, якраз посмішка однієї дитини, задоволення – це велике вже досягнення. А школярі набагато охочіше стали відвідувати уроки фізкультури, розповідає вчитель. Дуже приємно діткам займатися. Таке покриття, як на коврику бігають дітки. І сама площадка дуже рівна і зручна. Раніше на цьому місці було в нас такий міні-майданчик був. Тільки, розумієте, природне покриття, травка росла і нерівна поверхність була. Не так зручно було займатися. А тепер дітки задоволені. Відкриття спортивного майданчика стало справжнім святом для місцевої молоді. Мені подобалось. Ми влітку сюди приїжджали і гуляли. Класно, що травка. Якщо навіть падаєш, то не сильно больно. Все красиво. Взагалі, хорошо бігати. Не так, як на прошлому полі. В Успенській школі навчається понад 100 дітей. Будівля закладу потребувала проведення ремонту та виділення додаткових коштів на утримання. Із цими питаннями місцеві звернулися до Буринського міського голови. Дуже багато господарських питань, він йшов на зустріч і дуже активно допомагав. І фінансово, і матеріально, і технікою. Перш за все, я хочу згадати про опалення, тому що це саме найважливіше для школи, коли в школі тепло, затишно для діток. От проблема була з опаленням, тому що котел був, вже відслужив срок своєї служби, от багато раз тік, виходив з ладу. От, і Віктор Борисович зважив на це і виділив кошти. І особисті свої кошти, за свої особисті кошти придбав дерев'яний котел для дров і був встановлений котельні, от який і нині використовується, і дуже ефективно в школі тепло. Нещодавно в школі провели оновлення даху, роботи з утеплення вікон та ремонт спортивної зали. Надзвичайно болюче питання, звичайно, був наш спортзал, тому що підлога була в аварійному стані. Це буквально до минулого року. Вона була, по-перше, викривлена, тому що школа були вода протікала і підмивала підмосники, доски протрухли, і знаходилися в аварійному стані. Багато досок було проломаних, і в такому стані не можна було проводити заняття. Знову ж таки, як депутат колишнього скликання, я звернувся до тодішнього міського голови Віктора Борисовича, і розказав йому це питання. Він все підійшов по-діловому, запитав, скільки кубів вам треба для досок, скільки кубів треба для підмосників, і питання зрушилося з місця. Були виділені доски,
привезені сюди, ми свої сили розружили, склали, просушили і знову відвезені. Він надав спонсорську допомогу своїми агрофірмою, станками, працівниками. Вони працювали, стругали, ми складали і вже привезли готові доски, готові, і своїми силами послали. Завдяки тільки Віктору Борисовичу. Для обслуговування соціально незахищених верств населення в Успенці працює філія Буринського територіального центру соціального обслуговування. У приміщенні центру встановлені душові для жителів села, попитом користуються послуги з прання речей. До одиноких людей похилого віку регулярно навідуються соцпрацівники. І готовлять і приготування їжі, і убирання на присадібній ділянці, ну, таке, доставка хліба, цих продуктів. І послуги оці платні, які оплачуються. Наболіле для жителів Успенки питання – дороги, які не ремонтувалися десятками років. Поступово автошляхи відновлюють. Дуже так по воді у забрудних сапогах ходили. Таким змінам у селі місцеві раді. Скільки вже років питають це безплатно діти? Це тільки заслуга Віктора Борисовича. Він мені чужа людина. Так? Садик постачається. Тепер мене зустрічають, я ж уже у возрасті чималом, вчителі, з якими ще трошки я застала. Вони зараз молоді ж були тоді. Кажуть, Марія Васильівна, вже не те, вже в нас діти їдять. Ну і у селі зроблено дуже багато. Якщо ви були на території школи, який ото стадіон? А там зламували ноги діти. Найбільше село у Буринській громаді – Слобода. Тут мешкає понад 3 тисячі людей. Буринський міський голова Віктор Ладуха тут народився і виріс. Я, ну, як кажуть, то з діда-прадіда народився на селі, працював на землі. Але так склалося по життю, що коли була перша революція, це Помаранчева у 2004 році, я був учасником цієї революції. І потім, коли повернувся, у мене таке заклалось враження, що треба змінювати країну. І я балотувався депутатом районної ради у 2005 році. Потім був 5 років депутатом районної ради. А в 2010 році вирішив спробувати, тому що бачив, що потрібна господарська рука. Я сам вже був фермером до цього часу. Таким чином, Слобідська сільська рада стала першим місцем роботи Віктора Ладухи в органах місцевого самоврядування. Зробили для сімейного лікаря там багато чого. Поставили дерев'яний, повторюся, котел. У 2014 році там, в селі Слобода, біля лікарні, також біля школи, поставили в дитячий садок дерев'яний котел, тому що, ну, я рахував економіку, тому що опалювалося електричеством, це було дорого, залежне, але на дровах незалежне. Я думаю, що це добре, є робочі міста, і те, саме основне, що тепло. І в Слободі ми багато зробили, ставок викопали. І провели газ на так називаємо Андріяновку, по-народному називають. Одним з перших кроків Віктора Ладухи на посаді Слобідського сільського голови став ремонт приміщення колишньої лікарні. Оновлені кабінети виділили для роботи працівників сільської ради. У 2010 році Борисович, коли став головою сільським, він зробив повністю ремонт, переніс сюди, він перевів сюди сільську раду. А там, в тому зданні, де раніше був будинок побуту, у нас колись, ще колись при Союзі, а тоді була сільська рада і аптека. Ну, і аптеку сюди перенесли. Колишню будівлю сільської ради також відремонтували. І за короткий час там відкрився будинок культури. У нас була дуже велика проблема. Найбільше село на той час і на сьогодні воно – це Слобода. І в ньому не було будинку культури. Були фахівці, добрі фахівці, які дуже добре працювали. Були активісти, тобто були учасники художньої самодіяльності. А приміщення були то там, вони працювали, десь репетиції проводили, проводили заходи. А приміщення згоріло багато років тому назад, і якось ніхто з керівництва його, ну, не став так гостро питання. Ми піднімали це питання неодноразово. Це була біда наша, це був біль. На сьогоднішній день я навіть низько уклонилась Віктору Борисовичу тільки за одне те, що коли він прийшов, став сільським головою, він буквально за тиждень, за два зробив приміщення будинку культури. У 2010-2013 роках Слобідська сільська рада замовила ряд проєктів ремонтів доріг. Роботи за цією документацією виконуються досі. Зроблені сміттєбаки, завезені усюди, у нас у центрі, по вулиці Маяковського, по 40 років жовтня, час незалежності вона.
потім Заводська, Полесі Українка, по Синичовці, завезені сміттєбаки, договори з людьми заключені. Все нормально. Якщо не Віктор Борисович, нам гілка. Нам усім гілка, не тільки нашій Слободі. Пойміть, це все буде всій Буринщині. Не буде тут ладу. Нема лучшого хазяїна, чим Віктор Борисович. Будівництво нових об'єктів та ремонт уже існуючих, створення парків та спортивних майданчиків, закупівля медичного устаткування та роботи з благоустрою у Бурині проводяться для місцевих жителів. Багато хорошого змінилося, що ви не бачите навкруги. Все чисто, все добре. Ну, це як кладуха став, звісно, да. Що мені понравилося в центрі, він достроїв, стадіон зробив дітям. Молодець. Доволі комфортний для життя, я вважаю. У нас усе, у нас природа, у нас чисто, гарні люди. Так що мені комфортно тут жити. Наше місто за останні роки преобразилось повністю. Бачите, клумби, город, фонтан строїться. І взагалі кругом все строїться, все убирається. Комунальне підприємство взагалі на високому рівні. Ніколи стільки не убирали, як зараз. Останні роки змінюються, коли ладуха почав. Тоді змінюється. А до нього нічого не було. Подобається місто, все в порядку, наче. Парк зробили для відпочинку, де багато людей відпочиває по вечорам. Стадіон для діток, дітки з задоволенням. На місцевих виборах у жовтні 2020-го Віктор Ладуха отримав більшість голосів довіри від жителів Буринської громади. Тож має ряд планів щодо подальшої розбудови ОТГ. Те, що я задумав, це перш за все полікувати лікарню, зробити дороги, щоб можна добратися до лікарні, щоб вільно можна рухатися, не по ямах. І я думаю, якщо ми це все зробимо, то економіка наша швидко підніметься. Тому що бізнес, якщо є умови доїхати там. Ви знаєте, що в нас є залізна дорога в місті Буринь. Це теж дуже прекрасно, тому що на сьогоднішній день, якщо є інфраструктура, дорожне покриття, железнодорожне сполучення, то це супер для бізнесу. Я думаю, що це буде розвивати нашу громаду. У планах також відновлення доріг. Вже виготовлена проектно-кошторисна документація на ремонт автошляхів Буринь-Конотоп, Буринь-Могильчине, Буринь-Суховерхівка. Центр міста Буринь, центральна частина, центральна площа, має бути вся відбудована, там, збудована, скажімо так, по-сучасному. Дорога Т-19-19, це від села Суховерхівка в сторону Бурині, там десь кілометрів, по пам'яті не пам'ятаю, кілометрів 20. Має бути збудовано. Уже служба автомобільних доріг оголосила тендер, він ще не проведений. Дорога Т-19-14, це від Вознесенки до Успенки, також там уже тендер відбувся, є переможець. Виконання всіх цих робіт стає можливим завдяки наповненню бюджету громади. Ми, мабуть, виняткова громада, де в нас раніше ПДФО наповнювало бюджет, саме більше було, але в нас зараз місцеві податки більше від ПДФО. Це, я думаю, що це показник, це працює громада, працює бізнес, працює все для того, щоб наповнювати бюджет. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що потужність нашої Буринської громади, вона ще не вичерпана, але в тому році ми бюджет збільшили на 30 мільйонів. Представте, це дуже потужно. Ми одні з перших в області були по наповненню бюджету. Це колосально. У нас є великі можливості зараз збільшити бюджет, виставити на торги земельні ділянки, залучити робочі міста в садівництво, тому що в нас дуже багато садів, які заросли просто бур'янами, а так ми можемо віддати людям, щоб вони створювали тут робочі міста. Таким чином, бюджет громади вдасться збільшити щонайменше до 250 мільйонів гривень. За умови ефективного використання і фахової роботи керівництва Буринської ОТГ, за ці кошти вдасться зробити чимало для розвитку громади. Я думаю, що люди бачать по справах керівника, як керівник працює і довіряють. Так що дякую їм за довіру, а ми будемо працювати.